Вітаю наших телеглядачів, ви дивитеся новини громад, розпочинаємо наш випуск. В громадах активно розбудовують водогони. В Старосинявській ОТГ взялися за встановлення централізованої подачі питної води. Загалом у планах громади цього року зробити кілька черг водогонів у 6 населених пунктах. Кошти на це вже надійшли, тепер працюють над їх освоєнням. На даний час вже нам поступили кошти на інфраструктуру. Ми будуємо водогони, це друга черга в селі Іванківці, село Пишки, село Ожарівка, село Йосипівка, село Бабино. Роботи всі розпочалися. Вчора відбулася сесія обласної ради, це буде друга черга села Лисановець. І ми вже приступили до робіт, виконуємо дані роботи. Зараз ще залишилися в нас роботи щодо облаштування поточних ремонтів скважин і башень. Ми теж завершуємо дані роботи. Як гуртом вирішувати комунальні проблеми, демонструють в Чоморовецькій ОТГ. У селищі на вулиці Івана Франка, 2А завершились ремонтні роботи покрівлі дому. Проєкт втілювали завдяки співфінансуванню жителів громади та місцевого бюджету. Селищна рада виділила кошти на будматеріали, а от працівникам роботу оплатили вже мешканці будинку. У Старокостянтинові за кошти інвесторів побудують 4 нових підприємства. У перспективі заводи нададуть жителям міста 1500 робочих місць. Олійно-екстрактний завод дасть до 8 сотень вакансій. На ще одному заводі перероблятимуть технічну коноплю. У нього вкладуть гроші бізнесмени зі США, Канади, Нідерландів, Південної Кореї, Китаю та України. На підприємстві працевлаштують 600 робітників. Окрім того, у місті планують будівництво трансформаторного заводу та хлібозаводу. А в Шепетівці також зростуть тарифи на воду. Виконавчий комітет Шепетівської міської ради прийняв рішення, яким із 15 жовтня підвищують тарифи на водопостачання та водовідведення. Населення, бюджетні установи та інші споживачі, які є абонентами місцевого комунального підприємства, замість 14 гривень 52 копійок за кубічний метр води платитимуть 16 гривень. Здорожчає і водовідведення. Замість 13 гривень 30 копійок доведеться платити 15,85. В Нетішинській школі з'явиться сучасна бібліотека-медіатека. Агенція місцевого розвитку виграла грант на 230 тисяч гривень. Працівники комунального підприємства «Агенція місцевого розвитку» спільно з громадською організацією «Успішна молодь Нетішина» підписали угоду з Українським культурним фондом. На позачерговій сесії міськради народні обранці підтримали співфінансування виграного гранту та виділили близько 117 тисяч гривень на його реалізацію. У рамках гранту передбачено ремонт приміщення шкільної бібліотеки загальноосвітньої школи номер 1, придбання сучасного обладнання та меблів. Це дозволить перетворити бібліотечний простір на культурно-мистецьке середовище. Буде і зона для інклюзивної освіти, пристосована для дітей з різними вадами. Наразі тривають ремонтні роботи. Бібліотека буде яскрава та сучасна. Відкриють її вже 31 жовтня. У Деражні відзначили 100-річний ювілей навчального закладу. Учні, що нині навчаються в загальноосвітній школі, в рамках святкування підготували виставку світлин. На стіні розташували понад 300 табличок із найщирішими словами, адресовані вчителям. Саме завдяки такому вчинку у закладі встановили новий рекорд України за кількістю подяк. До другої домівки на святкування приїхали учні різних випусків, аби вкотре зустрітися із своїми однокласниками. А зв'язувала мене ще професія. Я працівник дитячої бібліотеки і постійно, кожну хвилину моєї роботи була пов'язана з цими дітками цієї школи. Багато вчителів я теж пам'ятаю. Моя стаття вийде в слідуючому номері газети, де я підкреслила, що вчитель – це не тільки професіонал, а особистість. Чудові були вчителі. Напевне, зараз таких вчителів вже немає самовідданих, і вони нам допомогли знайти своє місце в житті. І ми тут сформувалися як люди. Я дуже радий знову побувати в своїй школі. Всіх вітаю, бажаю учительському колективу. Дуже дякую своїй школі за таке виховання, за те, що вона мені дала шлях життя. Красилівчанин Микола Оніщук став бронзовим призером Кубку України з легкої атлетики серед ветеранів. Нещодавно спортсмен у складі збірної команди захищав честь області у Чорноморську.
У віковій категорії 70+, він здобув перше місце зі спортивної ходьби на 5 кілометрів, перше місце у бігу на 3 кілометри та друге місце з бігу на 800 метрів. Своїми здобутками легкоатлет приніс до кошика збірної області 160 балів. У підсумку команда Хмельниччини стала другою, пропустивши попереду Дніпропетровську область. Третє місце здобули харків'яни. Цією спортивною новиною ми завершуємо наш випуск. До зустрічі вже завтра на нашому телеканалі.